Ігор Рейтерович з нами, це політолог і політичний консультант. Спасибі, що прийшли. Добрий Вітаю. День. Вітаємо. Ви більше звідки новин чекаєте? З Вашингтона чи з Брюсселя? Ну, спочатку, мабуть, з Вашингтона, а потім з Брюсселя. Ну, так воно складається, що принаймні певна черговість є, але може бути таке, що ми отримаємо відразу і звідти, і звідти. Або варіант ні звідки, може бути? Ні, новини будуть. Питання головне, щоб вони були хорошими в новинами. Деталізуємо зараз для наших глядачів. Сьогодні президент Володимир Зеленський зустрінеться з Джо Байденом в Сполучених Штатах. Перемовини відбудуться на тлі кризової ситуації довкола американської допомоги Україні. Для того, аби обговорити підтримку нашої держави, президент вдруге за рік вирушив до Вашингтону. Він вже встиг зустрітись з міністром оборони Сполучених Штатів і головою об'єднаного комітету начальників штабів. Окрім цього, Зеленський поговорив з директоркою розпорядниці МВФ Кристаліною Георгієвою. І йшлося про перегляд програми довгострокового фінансування для України і використання заморожених активів Росії. Ну і також український президент поговорив з очільником Світового банку і керівниками оборонних компаній Сполучених Штатів. Активний дуже вояж. Власне, пане Ігоре, що тут нам чекати? Знаєте, я от Кулебу запитувала. Перформансів і шоу продовжують хотіти від нас іноземні партнери. Ми прекрасно розуміємо, що найкраще, якби це не боляче звучало, увагу іноземців до проблем в Україні, до війни в Україні перевертає Буча або Каховська ГЕС. Але, ну, сорян, але ніхто не збирається влаштовувати такого шоу і такого перформансу для того, щоб увагу привернути. Що ще у нас залишилося в якості аргументів для них? Ну, мені здається, ті аргументи, які є, вони є достатні. І тут більше, можливо, треба робити ставку вже навіть не чисто на історію України, а взагалі на те, що тоді на них очікує. Якщо вони цю допомогу, ну, я не скажу, припинять, цього не відбудеться, або, наприклад, там затримують, або будуть надавати їм недостатньому обсязі. Це розуміння повинно бути ключовим у наших партнерів, що якби не Україна, вони насправді зараз мали би величезні проблеми вже безпосередньо на території країн, які є членами там НАТО і членами, наприклад, Європейського Союзу. І для Путіна перемоги він точно тут не досягне, ми ж це розуміємо, але якийсь елемент, який він може видати за перемогу, буде просто додатковим стимулом для того, щоб потім всім іншим, в тому числі по таким авторитарним країнам, показати приклад, що демократія в цілому слабка, і ми можемо робити все, що ми вважаємо за потрібне. І вони все це стерплять, або ми їх пересидимо. Тобто в нього ж зараз яке бажання? Там рік пересидіти? Ну, от якщо так, в принципі, да, там очікуючи на якісь тектонічні зміни, в тому там від війни в західних країнах і так далі, і на те, що, ну, підтримка України скоротиться. І оцю тезу треба донести, що не вийде ні у кого пересидіти. Треба домогтися перемоги в Україні, і тоді ви зможете спокійно планувати собі майбутнє. В іншому випадку ви будете ці проблеми мати у себе вдома. І додаткові аргументи, ну, я не знаю, Буча, в принципі, це той аргумент, якого повинно вистачити назавжди. Тобто, і дійсно, ну, щось шукати нове, тим більше є ж безліч інших прикладів військових злочинів, які відкриваються зараз. Дивіться на все це, розумійте, що це може, ну, там, не дай Боже, трапитися, в принципі, у вас. Тому що, якщо не зупинити зараз, потім буде глобальна проблема. Ну, от одна справа донести, а інша справа, ну, щоб отой, до кого доносять, він це сприйняв. Взяв сприйняв. На перо, так, сприйняв. І от тут, відштовхуючись від першого питання, звідки ви очікуєте скоріше, від Штатів чи від Європейського Союзу новин? Я трошки переформулюю, а на кого, кому легше донести? Ну, тут же ж Атлантика не повинна грати вирішальну роль, ну, в плані того, що, типу, чим далі, ну, тим важче доносити. Тут не географія ключова. Тут не географія так визначає. Проте, там своя політика, ну, у американців своя політика, у європейців своя політика. І з тими ми комунікуємо, і по-різному, мабуть. От з ким нам легше комунікувати? Ну, до кого швидше вийде донести, що ні, нам треба. Ну, нам треба не просто тому, що нам треба, а нам треба, тому що завтра треба буде вам. Якщо нам не дасте. Я думаю, що все ж таки трошки легше це зробити Сполученим Штатам, оскільки це більше внутрішня історія. Там є повна підтримка з боку влади, президента, демократів. Є просто невелика, от це ж парадоксальна ситуація, невелика частина республіканців, тому що більшість та все одно на боці України, які просто цією ситуацією користуються для вирішення якихось там внутрішньополітичних питань. Ми знаємо прекрасно цю історію, і тому там, здається, простіше їм пояснити, роз'яснити. І добре, що, ну, настільки широка програма присутності президента, він з багатьма людьми говорить і намагається це розказати. Це ж все ж переказує. Там же йде активна зараз внутрішня дискусія, що він
він казав, як він сказав. Тому там трошки простіше. Європейський Союз – це все ж таки об'єднання багатьох країн. І ми бачимо, що деякі країни, вони можуть мати свою якусь специфічну позицію. Вона, знов-таки, не обов'язково прямо може бути пов'язана з Україною, але вони можуть під соусом України намагатися задовольнити якісь свої інтереси. Вони є вузько такі, знаєте, корпоративні, але вони просто цією ситуацією користуються. Це, до речі, не тільки Угорщина. Там є ще кілька країн, там от позиція Австрії, наприклад, яка каже, що можливо треба там віддати, не забувати про країни там Босню-Герцеговину, там ще якісь інші. Але там буде воно складніше, тому що більше акторів просто, які будуть цими питаннями займатися. Хоча по факту я не здивуюся, якщо там піде швидше, ніж може піти швидше навіть в Сполучених Штатах. Може бути і такий парадокс. Акторів більше, але за рахунок того, що вони давно це обговорюють, вони можуть швидше прийти до якоїсь компромісної позиції. Ракета в напрямку Кіровоградської області, про це повідомляють повітряні сили. Нагадаємо, на Кіровоградщині тривога нині лунає, загроза обстрілів є, укриття цивільного захисту, правила двох стін і повідомте друзів та рідних. Маємо ще повідомлення, через бій Київстару не працює незначна частина банкоматів і терміналів для оплати Ощадбанку. Про це повідомляють у прес-службі компанії. Так само на ще раніше прес-служба Приватбанку повідомила, що близько 5% банкоматів, 10% терміналів самообслуговування і 30% терміналів платіжних, вони теж заведені на Київстар. Ну, власне, зважайте на це, коли будете розраховуватися. Пане Ігоре, а коли ми говоримо про Європу, яка раптом представники 17 країн, 100 людей, поважних політиків написали листа американським колегам і кажуть, слухайте, ми, звісно, лапшали, якщо так можна сказати, та? Тобто ми реально стратили, коли ми не дбали про свою безпеку, ми реально не дбали так серйозно про НАТО. Ми посипаємо голову попелом, але зараз ви, американці, маєте врятувати знову Україну. На що розраховують? Ну, вони розраховують на те, що вони підштовхнуть тих, хто там десь вагається, показують значимість. Ну, слухайте, знаєте, ми просто більш цинічні в цьому плані, тому що ми живемо в війні. І ми до цього ставимося от в такому форматі. А для багатьох європейських політиків і американських політиків війна, вона ж далеко. І діфірамби там грають зовсім іншу роль. Вони грають роль. Тобто їм десь приємно. Тут просто ж важливо, як вони подають цей запит. Просто сказати, от ви врятуйте? Ні, тут більшою мірою про те, що давайте якби разом. Ну ви спочатку, бо ви ж це починаєте. І це дасть нам потім додаткові, скажімо так, аргументи для того, щоб ми процес виділення коштів в Україні і в Європейському Союзі вивели, значить, на фінішну пряму. Тут є такий певний елемент гри, бо пам'ятаєте, там Байдена критикували деякі республіканці, що ми даємо більше, ніж Європа. Під кінець року Європа дає більше, допомагає Україні, ніж Сполучені Штати. Треба якось виправляти, виходити на якийсь певний баланс. І тому ці дипломатичні реверанси, вони зараз абсолютно є очікуваними. Якщо, точніше так, коли Сполучені Штати проголосують за допомогу, повірте, ми побачимо такий же лист з боку значної частини американських конгресменів в бік вже представників Європейського Союзу про те, що ми свою роботу виконали, а тепер ви згадаєте, що ви в Європі, і, до речі, тут об'єктивно для Європейського Союзу це питання з геополітичної точки зору навіть є важливішим, тому що Сполучені Штати, на відміну від них, не мають прям такого прямого кордону з Російською Федерацією. А у багатьох країн Європейського Союзу цей кордон є. І вони, відповідно, більше в зоні ризику знаходяться, ніж ті штати. Але от, знаєте, ці звернення, намагання показати, що ваша позиція дуже важлива, від вас залежить там майбутнє людство, воно працює насправді. Ну, всі ж мають певний рівень такого бажання там отримати якесь заохочення, навіть такого словесного плану. Тому ми такі історії ще побачимо. І знаєте, хай вони краще будуть, тому що це ж також механізм комунікації. Добре, коли вони можуть навіть в такий спосіб комунікувати. Було б набагато гірше, якби вони, наприклад, не дай Боже, почали говорити між собою мовою якихось там ультиматумів або мовою там ігнорування взагалі один одного. Про Євророду і засідання, так, 14-15 грудня, ми от з міністром закордонних справ Кулебою декілька хвилин тому спілкувались, каже, буде прям овергаряче, причому не тільки по напрямку початку переговорів про вступ України до ЄС, там питання грошей, і питання фінансування, і питання озброєння, тем багато. Засідати, каже, можуть навіть і всю ніч. Отут
зважаючи на те, що у нас сьогодні 12 число, тут до 14-го півтора дні по факту залишається, є ще кому встромити палки в наші колеса? Бо, здавалося б, і з Орбаном президент Зеленський встиг поговорити, так, у Латинській Америці, і з Сіярто Кулеба поговорив, так, і з словацькими партнерами теж поговорили. Ну от, наче з усіх фронтів прикрились. Дипломатично. Ну, поговорили, Україна зробила, мені здається, від себе все можливе, все належне. До речі, дуже гарним і правильним був крок представників наших меншин, які звернулися угорською і словацькою. Вони написали, чітко все там вказали. Я, от, чесно кажучи, цього очікував. Я думав, що це трошки раніше буде, але вони якось так от прям, знаєте, під ялиночку, як то кажуть, але він дуже правильно написаний був. Він там з аргументами, з усім. Як тепер від цього відбитися? Оце насправді дуже складно. Тому що той же Орбан, він маніпулював часто раніше цим питанням. Так. Як він тепер буде їм маніпулювати? Він скаже, що там не всі товариства підписали. Підписала більшість. Одне, яке має проблеми з законом, ну, знаєте, це така історія, не дуже приємна. А інші всі написали, причому прямо, що ми задоволені тим, як забезпечуються наші права, як національної меншини. А Сіарто розказував щось там повернення до 15-го року і так далі. Так от тобі ж реакція людей, заради яких, відповідно, все це робиться. Тому тут з усіх сторін ми зробили все від нас належне. І тому, можливо, це я зараз непопулярну річ скажу. Насправді, тепер це в першу чергу проблема Європейського Союзу. Тому що якщо вони не дійдуть згоди, якщо вони почнуть знову щось відтерміновувати, якщо вони не зможуть про щось там домовитися в силу того, що одна-дві країни буквально буде виступати з якоюсь окремою позицією, це буде свідчити про їхню інституційну неспроможність, про їхню внутрішню величезну кризу, яка не пов'язана навіть прямо з Україною, а про те, що вони десь загубили по дорозі принципи справжньої демократії. Я нагадаю, що головний принцип полягає в тому, що меншість, в принципі, слухає більшість, тому що це так працює. Інтереси меншості задовольняються, але вона не може блокувати інтереси більшості. Європейському Союзу тут придеться для себе робити певний висновок. Саме тому лідери ЄС зараз на це звертають увагу, бо вони розуміють, що якщо там щось піде не так, то вони нанесуть, ну як там, постріл собі в ногу буде. Вони всьому світу і в першу чергу Росії покажуть, що можна отак маніпулювати, можна використовувати якусь одну країну, якогось одного лідера, яка не відіграє ніякої провідної ролі, ну давайте заради об'єктивності, там, наприклад, в політиці чи в економіці Євросоюзу. Але тим не менше. У нас півтори хвилини, але хочу вас запитати, ще до 14 числа у нас є завтра. І завтра ж в Польщі, власне, матимемо нового прем'єра, я так розумію, та? І вже є перші заяви. Але я би хотіла звернути увагу на Міністерство з питань європейських справ, яке з'являється в Польщі, в новому уряді. Тобто раніше, давайте будемо говорити, Право і справедливість, вони так трохи конфронтації були. Євроскептики їх називали. Окей, євроскептики. Да. Зараз Туск абсолютно говорить, що політика була не така, як має бути. І маємо Польща, я зараз за Польщу кажу, маємо налагоджувати стосунки. Що буде, як от ви прогнозуєте? Ну, я думаю, що вони покращать відносини з Європейським Союзом, вирішать певні спірні питання, це піде на користь Польщі, в тому числі з точки зору грошей, які вони отримують. І другий момент. Польща стане ще більшим, я переконаний, лобістом України в гарному розумінні. І Туск про це говорив. І це дуже важлива річ для нас. Вантажівки з кордонів, які раптом ламаються і не пропускають наших перевізників, зникнуть? Зникнуть. Вже робота над цим ведеться. Зрозуміло, що будуть десь тягнути час, але це питання буде вирішене. Я думаю, що до Нового року точно там поставлять крапку. Дякуємо. Ігор Тирович був гостем нашої студії.